Елизавета Стюарт «Влажный ветер летит над деревней». Елизавета Стюарт «Мокрый ветер летит над полями». Elizabeth Stuart «A damp wind flies over the village». Читает и перевод, читая и переклад, read and translated by Наталья Бызова. «Влажный ветер летит над деревней». На рассвете кричит воронье, чистым золотом платят деревья за прошедшее лето свое. Чудо жизни все длится и длится, но смогу ли всему вопреки я за лето свое расплатиться чистым золотом каждой строки? Мокрый ветер летит над полями, на світанку в селі шум ворон. Золотом платять дерева роками за красу своїх літніх хором. Життя диво триває і триває, та чи зможу у пошуку слів я за літо моє, що минає, чистим золотом сплатити рядків? A damp wind flies over the village. Crows cry at dawn. Trees pay for the past summer with pure gold. The miracle of life goes on and on, but can I, in spite of everything, pay for my passing summer with the pure gold of every line? На протяжении полувека Стюарт сотрудничала в журнале «Сибирские дни». В напечатанном некрологе на смерть Елизаветы Стюарт она названа лучшей поэтессой Сибири. Галина Шленская. Протягом півстоліття Стюарт співпрацювала у журналі «Сибірські вогні». У надрукованому некролозі на смерть Єлизавети Стюарт її названо найкращою поетесою Сибіру. Галина Шленська. For half a century, Stuart contributed to the Siberian Lights magazine. In the obituary on the death of Elizabeth Stuart, she was called the best poetess of Siberia. Галина Шленская.